Публіцист, дисидент, шістдесятник, один з творців незалежності України. Сьогодні річниця загибелі В'ячеслава Чорновіла. 18 років тому лідер народного руху загинув в автокатастрофі. Його автівка на трасі Бориспіль-Золотоноша зіткнулася з вантажівкою. Рідні вважають загибель Чорновіла політичним убивством і не вірять, що імена замовників скоро назвуть. Поховали В'ячеслава Чорновіла в Києві на Байковому цвинтарі. Посмертно йому присвоєно звання Героя України.